на 777 пригоди всім. 812-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. І ще один день нашого з вами спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчу годину проведемо разом в ефірі 24-го. Через замах на словацького прем'єра перезбудилася російська пропаганда. Вона почала висувати власні версії мотивів нападника ще до того, як стало відомо, хто взагалі цей нападник. І ви не повірите, чий слід там знайшла Маргарита Сіманьян. Правильно, во всьому винуваті київські неонацисти, каже ця істота. Премьер Словакии ранен. Тот, который говорил, что СВО началась в результате разгула украинских неонацистов, и у Путина не было другого выхода. Вот так они работают. ЧТД. ЧТД – це «что и требовалось доказать». Сіманьян постійно це проголошує як мантру. Це приблизно те ж саме, що в пропагандиста Кисельова «совпадение не думаю». Словом, журналістка… Журналістика екстра-класу, як вони самі про себе говорять, причому на повному серйозі. Але в цьому випадку швидка реакція Сіманьян із вже готовими висновками – це було, мабуть, доволі очікувано для кожного і кожної з вас. Єдина інтрига особисто для мене в усій цій історії. А скільки ж у тій відрижці, яку ми почули від Сіманьян, скільки в ній пропагандистської необхідності, а з іншого боку, скільки в ній страху самої Сіманьян. Адже якщо вона дійсно вірить, що за замахом на Фіцо стоять українські спецслужби, то, мабуть, вона це сприймає і як сигнал для самої себе. Мовляв, ну якщо вони здатні влаштувати замах на прем'єр-міністра якоїсь країни, то з російськими топ-пропагандистами вони точно рано чи пізно здатні розібратися по повній програмі. Я підкреслюю, я зараз кажу саме про логіку кривавої маніячки Сіманьян. Але ж вона далеко не єдина з-поміж російських пропагандистів, хто одразу ж заспівав про нібито український слід. Так званого Z-воєнкора на прізвисько 13-й новина про замах на Фіцо не залишила байдужим, навіть при тому, що він, як він сам стверджує, перебуває поблизу лінії фронту. Словацкий прем'єр Роберт Фіцо ранен в ході стрільби в зданії, де проводилось виїзне засідання правительства республіки. Стрілок задержан, прем'єр в больниці, за його життя борються врачі. Этот премьер выступал против поставок оружия к Киеву. Видимо, так начали устранять неугодных политиков. Страх? Ну, в цьому випадку вже мені очевидно, що так. Бо сам 13-й не так давно репетирував власну смерть. Як він сам заявляв, разом із російськими спецслужбами він інсценував власне вбивство, щоб виявити і нейтралізувати агентів ГУР, які хотіли його вбити. Тоді він розказував про велич і хитрість російських спецслужб, які всіх обвели навколо пальця і далі будуть обводити, і, звісно ж, захистять руський мір. Ну, а тепер він розповідає про те, як підступні українці нібито ледь не вбили словацького проросійського прем'єра. Ну і, звісно ж, не залишив без уваги цей інцидент і ще один російський пропагандист і за сумісництвом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він відреагував на замах на Фіцо у своєму так званому твіттері, тобто на своїй сторінці в соцмережі X Ілона Маска. Я глибоко шокований жахливим нападом на мого друга, прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Ми молимося за його здоров'я та якнайшвидше одужання. Нехай благословить Господь його та його країну. Дивно, чому ж ані слова в Орбана про український слід? Можливо, він ще не отримав методичку з Кремля? Ну, чи то керується якимось іншими причинами?
Ну, а я про всяк випадок нагадаю, президент Зеленський рішуче засудив напад на прем'єр-міністра Словаччини. На своїй сторінці в X Зеленський написав дослівно таке: «Жахливий напад на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Рішуче засуджуємо цей акт насильства проти очільника уряду нашої сусідньої держави-партнера. Слід зробити все можливе, щоб насильство не стало нормою в жодній країні, в жодній формі та в жодній сфері. Щиро сподіваємося на швидке одужання Роберта Фіцу і висловлюємо свою підтримку народу Словаччини». Додам також, що замах на прем'єр-міністра Словаччини, судячи з усього, здійснив 71-річний словацький письменник, який є публічною особою, якого попередньо впізнали словацькі ж ЗМІ. І там мотиви можуть бути цілком навіть на поверхні, тим паче, що він є фактично політичним опонентом того таки Фіцо. Ну і до подій на лінії фронту. Українські війська частково стабілізували ситуацію на Харківщині. Про це заявив президент Зеленський. За його словами, росіяни посилюють свій наступ при цьому на окремих ділянках, таких як Куп'янський та Покровський напрямки. Ворог намагається відтягнути українські сили та зробити бойову роботу менш концентрованою. Сьогодні протягом усього дня доповіді наших військових Міністерства оборони. Постійна увага фронту усім районам бойових дій. Харківщина, райони поруч із кордоном, місто Вовчанськ тривають наші захисні дії. За цей день нашим силам оборони та безпеки України, усім задіяним підрозділам вдалося частково стабілізувати ситуацію. Окупанта, який зайшов на Харківщину, всіма засобами знищують. Артилерія, дрони, наша піхота достатньо влучно працюють. Той факт, що вони не просто достатньо влучно працюють, а неймовірно влучно працюють, підтверджують і повідомлення безпосередньо з передової. Лише за одну годину бійці 2-го окремого загону Центру спецпризначення Нацгвардії «Омега» знищили 20 штурмовиків росіян. А прикордонники, задіяні в районі Вовчанська, знищили 2 російських танка. На спроби відтягнути українські сили та зробити менш концентрованою бойову роботу, українські сили оборони реагують саме так, як і потрібно. На кожному напрямку нам має бути чим відповісти ворогу, каже президент Зеленський. Ну, я нагадаю, що о 14-й годині Генеральний штаб ЗСУ повідомив, що сили оборони частково витіснили російських окупантів із Вовчанська. На той момент тривали оборонні дії в північних і північно-західних околицях міста. А ось про що звітував Генштаб у своєму найсвіжішому зведенні від 5:30 вечора. Окупанти і надалі концентрують найбільші зусилля на Куп'янському та Покровському напрямках. Тут вони атакували українських захисників 52 рази. Українські воїни відбивають ворожі атаки, активно працюють засоби вогневого ураження та безпілотні системи Сил оборони України. Російські загарбники завдали ракетного удару по місту Миколаєва, також авіаційного удару по середмістю Херсона. На Харківському напрямку при цьому відбулося 4 бойових зіткнення. Противник робить спроби потіснити наші підрозділи в районі Вовчанська. Наші воїни дають відсіч, ведуть вогоньне ураження, а в місті продовжують прочісувати північно-західну околицю. Повторно ворог завдав авіаційних ударів у районах Липців та Малої Данилівки, а також використав авіацію для ударів по районах Волохівки та Земляного Яру. На Куп'янському напрямку ворог атакував 25 разів. Наші захисники вживають усі необхідні заходи для стримування агресора. Йдеться у останньому станом на цю хвилину зведенні Генштабу. Крім того, на Краматорському напрямку російські окупанти проводили штурмові дії 5 разів. Своєю чергою, українські воїни здійснили контратакувальні дії з метою покращення тактичного положення на окремих ділянках. Ворожого авіаційного удару знову зазнав Часів Яр.
На Покровському напрямку кількість бойових зіткнень зросла до 27. Обстановка на цьому напрямку при цьому динамічно змінюється, підкреслюють у Генштабі. На окремих ділянках внаслідок задіяння інтенсивного вогневого впливу ворог мав обмежений тактичний успіх. При цьому на інших ділянках Сили оборони України відновили втрачене раніше положення. Що говорять про Курахівський напрямок? Там наші війська відбили 6 атак загарбників у районах Красногорівки, Парасковіївки та Водяного. Якщо говорити про Оріхівський напрямок, то там ворог продовжує спроби прорвати українську лінію оборони неподалік Старомайорського. Лише в районі одного цього населеного пункту окупанти провели 18 штурмових дій. У районі Роботиного, про нібито захоплення якого зараз кричать окупанти, і про те, що частина міста, значна частина міста перебуває і далі під повним контролем сил оборони, і бойові дії зараз відбуваються на околиці. От, що говорять у Генштабі, відбулося там 4 бойових зіткнення, змін положення наших військ не відбулося. Ситуація контрольована, підтверджують у Генштабі. На Придніпровському напрямку бойові дії продовжуються біля населеного пункту Кринки, де відбулося 4 бойових зіткнення. Ну, а на інших напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. І підбадьорюють українців у Генштабі, кажуть, що підрозділи Сил оборони вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника та стабілізації обстановки. Підтримуйте і ви, українських захисників, переможемо разом. Слава Україні! Будемо просто зараз говорити із людиною, яка вже давно підтримує Сили оборони України діяльністю благодійної організації «Реактивна пошта», допомагаючи українській артилерії і не тільки. Павло Нарожний, засновник БО «Реактивна пошта» і військовий експерт, який і нам також допомагає розібратися в тому, що відбувається на полі бою, з'являється в прямому ефірі 24-го. Павле, доброго вечора і слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Ми чимало новин, які вселяють надію і для когось, можливо, повертають віру, для когось її укріплюють. Чуємо про Харківщину, зокрема, про північ Харківщини, про те, що ситуацію вдалося частково стабілізувати і значною мірою витіснити ворога із Вовчанська, яке на цьому напрямку, місто, яке на цьому напрямку має неабияке значення. При цьому є тривожні новини з інших напрямків, в тому числі на Харківщині. Президент підкреслює і в Генштабі кажуть про те, що Куп'янський і Покровський, це колишні Авдіївські напрямки, вони найгарячіші. І от президент у зведенні підкреслює, що там ворог намагається розпорошити українські сили, зробити бойову роботу менш ефективною. Як би ви загалом охарактеризували можливий задум ворога? Наскільки події на цих напрямках між собою пов'язані? Так як я бачу собі ситуацію, ворог перекинув відносно потужні підрозділи, тобто мова йде про дві дивізії ВДВ, це по повідомленню Інституту вивчення війни, це десь до 30 тисяч бійців, вони перекинули на Харківський напрямок, де роблять такі сковуючі, відволікаючі дії. Вони зайшли на невеличку відстань на територію України, мова йде там про 2-3-5 кілометрів вздовж ділянки, відносно, знов-таки, невеличкої ділянки фронту. Зараз вони задіяли десь там 3-4 тисячі особового складу, тобто невелику кількість. І роблять, тобто все ці дії, вони не схожі на там якийсь там грандіозний прорив, там на те, що вони будуть йти далі, так далі. Тобто їх задача – це відтягнути зараз на Харківщину максимальну кількість українських резервів, артилерію, піхоту та інші підрозділи. Зараз туди перекинули ці підрозділи, вони дали гідну відстань. Ми бачимо, що бойові дії стабілізувалися, тобто ворог далі не просувається. Ну, якісь є тактичні дії, десь там на якісь сотні метрів там іде якийсь рух, але вже просування ворога ми не бачимо. Тобто можна казати так обережно про якусь стабілізацію ситуації. І ворог з великою ймовірністю продовжує атакувати на Покровському напрямку. Це в першу чергу, це Часів Яр. Часів Яр, він працює, в якійсь мірі, як ключом до агломерації Слов'янська, Краматорська, напрямку далі наступу на Покровськ, на Павлодар. Це такі доволі серйозні і промислові адміністративні центри. І якщо, підкреслюємо, це вдасться, це
і може бути загрозою там для Угледару і далі там для Запорізького напрямку. Ну поки що час ім'я тримається. Ми бачимо, що ворог робить там які спроби, закидує кабами, все що завгодно, але час ім'я стоїть на місці. Ну це в першу чергу тому, що час ім'я він є на такій панівній висоті. Поруч з ними знаходиться там населений пункт Кліщівка, там, де є навіть якісь невеличкі тактичні успіхи української армії, тобто які десь там покращили свою ситуацію, тобто ворога успіхів на цьому напрямку немає. Ну, це самий початок весення, весняної літньої кампанії Росії, цього великого наступу. І, на жаль, в цій кампанії у нас буде роль глухої оборони. Ну, чому так? Тому що факторів декілька. Перший фактор – це основний, це мобілізація. Мобілізація у нас почалася надто пізно, у нас 16 число, тільки через два дня у нас вступає в силу закон про мобілізацію, згідно якого там всі повинні проновити свої дані, це ТЦК і так далі. Це може бути початком такого якогось більш серйозного потоку нових людей на фронт. Але ж вони підуть не на фронт, вони підуть там на навчання і так далі. І якщо все буде згідно відповідно, як то кажуть в армії, то 80 днів навчання, і ці люди потраплять на першу лінію там тільки в вересні. Це означає те, що все літо наша армія буде без підкріплень, без становлень, без ротації. Другий фактор, який є, це те, що дуже довго в США там пішов цей політичний клінч, вони не могли виділити цей транш допомоги, і ми його почали отримувати тільки зараз. Причому ми ще не до кінця там отримали першу партію допомоги, вже США виділяє другу партію, перша була там на мільярд, друга на 400 мільйонів. Але це все одно питання логістики. Поки ці всі снаряди, поки це вся зброя, боєприпаси та інше, поки вона дійде до підрозділів, це все час. На жаль, у нас велика проблема з ТПО. Ну, тобто нестача самих систем, нестача ракет і так далі. Це виливається в проблему з кабами. Тому все літо, я більш ніж впевнений, що ми будемо в цьому стані оборони, глухої оборони на всіх ділянках фронту. Казати зараз про якусь можливість там наступальних дій, ну, це було б, скажімо, прямо недоречно. Павле, а що за таких умов можна було б вважати вже за підсумками російського наступу успіхом і неуспіхом для України? Ну, скажімо так, я впевнений, що у ворога будуть якісь тактичні успіхи. Десь вони зможуть нас потіснити, десь ми втратимо якусь територію. Але нам головне це не втратити на таких основних напрямках. Це Куп'янський напрямок, ну тобто, щоб нас не відтіснили там до річки, щоб ми зберегли ті рубежі, які зараз є. Чому так? Тому що цей напрямок важливий. Якщо там відкинуть Збройні Сили України на цьому напрямку, це означає те, що у ворога дуже покращиться логістика на Покровському напрямку, ну на тому самому Авдіївському, там час Ів'яр, Бахмут і так далі. Час Ів'яр дуже важливо його втримати. Тому що якщо ворог відкине Збройні Сили з часу Ув'яру, це означає те, що у них відкривається дорога на Слав'янськ, на Краматорськ, на Павлоград, на Покровськ, а далі на Павлоград. І далі під загрозою буде Угледар. Тому для нас успіхом буде це утримати ці міста. Але, на жаль, ворог використовує цю стандартну тактику, тобто вони використовують велику кількість кабів, ну, по суті, це дешевий замінник крилатих ракет, авіація їх працює, артилерія працює і так далі. Вони зносять будинок за будинком, часом яри. Я впевнений, що ми отримаємо від союзників ракети ЗРК, ми почнемо збивати літаки самим найближчим часом, використовуючи там Франкенсеми, використовуючи всі наявні засоби у нас, які є. Данія каже, що ми на найближчим часом отримаємо літаки F-16. Чи готові наші пілоти? Ну, це питання таке дуже велике, дуже серйозне, я не готов давати якісь прогнози. Тому успіхом для нас буде втримати, ну, скажімо так, ключові лінії оборони, які зараз ми отримаємо. Павле, і до подій планетарного значення. Тут така цікава, ми розуміємо, що Куп'янський, Часів'яр, вони безпосередньо впливають на події планетарного значення, як і кожний інший більш-менш крупний населений пункт на лінії фронту чи в тилу. І от водночас президент Чехії, який свого часу, я нагадаю, знайшов для України понад мільйон снарядів, і в цьому плані точно можна вважати його людиною
дуже корисною для України. От тепер він вийшов із заявою, яка викликає багато запитань. Скажу так. Він назвав наївними сподівання України відвоювати захоплені території в осяжному майбутньому. Це слова Петра Павла. І, ну, очевидно, такий заклик до країн Заходу, мабуть, я так собі оцінюю, і не лише я, але й попередні спікери в наших ефірах. Водночас ми бачимо ще одну цікаву тенденцію на самому Заході. От тільки один концерн «Rheinmetall» і тільки в одній Україні будує 4 оборонні заводи. Причому один з яких, як сьогодні вони зізналися, буде виробляти системи протиповітряної оборони та або комплектуючі до них. І от, власне, щодо цих можливостей, які з'являються в Україні і в колективного Заходу в цілому, якщо говорити про цю осяжну перспективу, ми ж, звісно, не розуміємо, що може мати на увазі президент Чехії, коли говорить про осяжну, чи це 2025 рік, чи це 2030, чи 35 рік. Але на вашу думку і за вашою оцінкою, куди все рухається в плані боротьби військово-промислових комплексів України, українських партнерів і, з іншого боку, Росії і інших представників тієї осі зла, яка її підтримує, на жаль? Ну, тут треба давати оцінку по різним напрямкам. Тобто, ну, скажімо, один з основних і дуже важливих – це виробництво артилерійських боєприпасів. Наразі Росія виробляє приблизно 1 мільйон 100 тисяч снарядів. Це більше, ніж всі країни НАТО разом взяті. Але це зараз більше, ніж всі країни разом НАТО разом взяті. Тому що вони, ну, скажімо так, не звертали ну, тої уваги, якій треба було звертати на це діло. І зараз звучать повідомлення США, зараз США роблять приблизно 30-40 тисяч снарядів на місяць. Вони кажуть, що у 25-му році, в наступному році, вони будуть робити 100 тисяч снарядів на місяць. Тобто це означає, що 1,2 мільйона на рік вони будуть виробляти. Ну, тобто ту саму кількість, яку виробляє приблизно Росія. Ну, крім США, у нас є такі союзники, як Німеччина, і Німеччина заявляє про те, що вони будуть робити 800-900 тисяч снарядів на рік. Той самий концерн «Rheinmetall», той самий концерн «Нама», фінсько-норвезький. Тобто всі наші союзники будуть виробляти, ну, там дуже така груба оцінка, там 2,5, може там 3 мільйони снарядів на рік. І таким чином вони перебільшать Росію та Іран та Північну Корею разом взяти в виробництві снарядів. Ну, крім того, тут важливо ще розуміти, що якість снарядів, які виробляє «Rheinmetall», вони на голову вищі, ніж те, що робить Росія. Ну, і тим більше союзники Росії, такі як Іран та Північна Корея. Інші напрямки. Крилаті ракети, авіаційні бомби. Ну, тут, якщо брати крилаті ракети, тут дуже важко давати будь-які оцінки, тому що ми більш-менш розуміємо те, що робить Росія, і дуже мало інформації є, насправді, про спроможності країн Заходу. Крім того, ми можемо точно сказати, що країни Заходу можуть дуже швидко наростити ці можливості, бо у них є вигляд на всі ринки, у них немає ніяких проблем з чіпами і так далі. А Росії приходиться використовувати там всі можливості там контрабанди через імпорт, через там сірий імпорт, через інші країни, і для них це ну, доволі важко. Тому ну я думаю, що Росії буде дуже важко наростити, а країнам Заходу відносно легко наростити виробництво цих снарядів. Авіаційні бомби, ну ті самі каби, про які зараз дуже багато розмовляють, у американців є прямий аналог, ну насправді Росія скопіювала по суті американську розробку, це GDAM та Power GDAM, це збільшений там GDAM ER збільшеної дальності версії GDAM там до 200 кілометрів наші союзники можуть виробляти снаряди. Але якщо взяти, наприклад, французи, то французи виробляють 50 авіаційних бомб на місяць, які нам передають, ну, той самий молот, хаммер з дальністю 200 кілометрів. А Росія скидає на наші позиції 150-200 на добу. Ну, тобто, їх виробництво набагато більше, на жаль. Але я впевнений, що цю ситуацію можна відносно швидко виправити. Чи спроможна Росія серйозно збільшити виробництво свого ВПК? Ну, в мене є величезні сумніви, ну, тому що тут є багато чинників, які не дозволяють цим робити. Вони зараз по всьому світу шукають, наприклад, станки для виробництва снарядів. Бувши використані нові, які угодно, ну,
будь-хто в світі їм ці станки не продасться. Ну тому що це означає стати ворогом США після передачі такого обладнання Росії. Будь-хто на такий крок не піде. Тому я вважаю так, що Росія вийшла, скажімо так, на плато своїх спроможностей. Ну, більш-менш щось вони нарости зможуть, але революційного росту будь-якого показати не можуть. А наші союзники можуть це зробити. Чому так? Тому що, по-перше, економіка наших союзників, вона там в 40-50 разів більше економіки Росії, це раз. По-друге, у них є всі механізми для того, щоб цю економіку зменшувати. Ну, наприклад, Європа може перестати купувати російську нафту. І це буде величезний удар по російській економіці. Ну, звісно, такий крок прогнозувати зараз, ну, я б не став. Тому я вважаю, що ми знаходимося на рості наших спроможностей військових, а Росія знаходиться на піку своїх військових спроможностей. Чому ми можемо ми говорити про те, що це означає, що в якусь мить от настане такий день, коли затяжна війна стане невигідною для Росії? Ну, це тут дуже важливий момент, де та сама больова точка в Росії. І тут головне питання, насправді, це навіть не гроші, це не зброя, а в першу чергу це люди. Бо зараз вони бездумно в топку війни кидають людей. Ну, там, наприклад, та сама Харківська операція. Вони кинули вбити там 3000 бійців, і там в день вони втрачають 100-150 людей просто вбитими, просто на одному напрямку, заради відволікаючої операції, ну, яка не несе стратегічного важливості для них. Вони втрачають там 30-40 тисяч убитими в місяць і абсолютно спокійно до цього ставляться. Ця війна для них стане, ну, такою дуже, ну, тут треба важко робити якісь економічні оцінки. Ну, є там, наприклад, центр економічних стратегій, який давав оцінку там 1.5-2 роки до переломного моменту, коли, скажімо так, вони не зможуть тягнути цей тягар війни чисто з економічних причин, коли там закінчаться ці фонди національного благосостояння і так далі. Ну, мені важко давати ці економічні оцінки. Але все ж таки мені здається, що ворог, ну, як мінімум рік, як мінімум 1.5 року, вони цей темп, який у них зараз є, вони зможуть тримати. Павле, ну і також хочу уточнити, ну, наскільки я можу це саме у вас уточнити, принаймні вашу оцінку про це дізнатись. Так бадьоро наші партнери оголошують про те, скільки заводів і які саме це будуть заводи вони планують будувати в Україні, що, ну, це викликає, чесно кажучи, з одного боку радість, що ці заводи будуть існувати, з іншого боку занепокоєння, що ці заводи можуть припинити своє існування. Чи означають ці публічні заяви, напевно, чи майже напевно, що всі ці оборонні промисловості, об'єкти оборонної промисловості будуть знаходитись глибоко під землею і будуть на 100% захищеними? Ну, мені здається, що вони, ну, все під землю сховати практично нереально. Да? Ну, будемо відвертими, там все в Карпатських горах, побудувати якісь там штучні печери, це нереально. Я думаю, що відповідь буде інша, що вони будуть просто розкидані по величезній території. Ну, тобто цеха не будуть там десь скупчені в одному місці, а вони будуть розкидані по таким містам, що витрачати якусь ракету на один цех буде дуже важко. Ну, і другий момент, я більш не впевнений, що ці такі інвестиції, а мова йде там про сотні мільйонів, якщо не про мільярд доларів для таких заводів, вони все ж таки будуть захищені засобами ППО та ПРО. Ну, тобто, якусь гарантію вони будуть нести. Це буде зроблено, ну, можливо, після того, як нам передадуть F-16 з великою кількістю ракет. Можливо, після того, як нам передадуть якісь додаткові системи Петріот і так далі. Я більш ніж впевнений, що вони не будували б такі заводи, не розуміючи стратегії, як їх захищати від ударів російських ракет та дронів. Павле, я вам вдячний за те, що ви долучилися і допомогли нам зрозуміти, що відбувається як на лінії фронту, так і може відбуватися в цій війні в більш широкому контексті. Але я би попросив вас також сказати в двох словах, на що ви зараз збираєте в рамках благодійної організації «Реактивна пошта», бо в нас зараз такий сплеск активності волонтерської, донатської в Україні у зв'язку з новим вторгненням на Харківщині, то я би хотів також прорекламувати і ваш майданчик, через який теж можна допомогти війську.
Найбільш ми зараз нащупили, скажімо так, ми завжди шукаємо такі дуже ефективні засоби, як допомагати українській армії. Зараз ми знайшли дуже цікавий напрямок, який називається макети гаубиц. Ми виробляємо дерев'яні макети гаубиц. Ну, ми закуповуємо наших поставщиків. Один такий макет коштує $1000. Ну, там 37 тисяч гривень з хвостиками, плюс рабиця, плюс установка і так далі. В нього зазвичай прилітає, я вам хотів показати, да, у мене є уламки ланцета, але іншим разом покажу. В нього прилітає мінімум 4-5 ланцетів до того моменту, поки вони знищать цей макет. Один ланцет коштує від 35 тисяч доларів. Гаубиця, яку він, ну, скажімо так, на яку він дуже схожий, гаубиця М777, вона коштує від 5 мільйонів доларів. Життя артилеристів, які знаходяться під загрозою, ну, вони безцінні, бо людей, на жаль, ми не можемо копірувати на принтері, там, друкувати і так далі. Ми зараз збираємо на такі макети. Це найбільш вигідна інвестиція, скажімо так, по захисту артилерії. І тому є підтвердження статистичне від наших підопічних. У нас стоїть черга бажаючих отримати такі макети. Ворог з повітря не може відрізнити дерев'яну гаубицю від реальної, настільки гарно вона зроблена, настільки вона схожа. Ми робили там знімки на дронах і все інше, ніякої різниці абсолютно від реальної гаубиці немає. І ми зараз збираємо на таких 20 макетів. Пане Павле, величезне дякую за те, що змогли за всіх цих умов знайти можливість поспілкуватися із глядачами та глядачками 24-го. Закликаю знайти в інтернеті благодійну організацію «Реактивна пошта». Якщо ви просто напишете ці два слова «Реактивна пошта», ви першим ділом потрапите саме на правильний сайт reactivepost.org. Він так звучить це посилання. Павле, ще раз дякую, що долучились. Дякую вам. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт, був у прямому ефірі 24-го. Тепер, наостанок цієї ефірної години, про важливі заяви, що стосуються майбутнього України, і лунають від представників країн Заходу. Детально про те, що сьогодні сказав президент Чехії. Президент Чехії назвав нібито наївними сподівання України відвоювати захоплені території в осяжному майбутньому. Давайте послухаємо пряму мову Петра Павела. Я думаю, було б наївно говорити, що Україна може повернути окуповані території в осяжному майбутньому. Росія просто так не віддасть окуповані території. Нам потрібно зупинити війну, а потім почати обговорювати майбутні домовленості. Це може бути якийсь компроміс, але не без згоди України, Росії та країн, які будуть гарантом цієї угоди. Ну і от що цікаво, пізніше у соцмережі Twitter, власне там, де він і написав перший допис, він додав, що взагалі-то саме він, Павел, давно наголошує на необхідності підтримувати Україну всіма засобами відповідно до міжнародного права. Частиною цієї законної підтримки є також збільшення поставок боєприпасів і військової техніки в Україну, серед іншого, через чеську ініціативу з боєприпасів. Тобто це заклик до країн Заходу. Що він ще говорить? Говорить про те, що Росія могла б негайно припинити конфлікт, але ж вона не зацікавлена в цьому, допоки сподівається досягти своїх цілей, а саме захопити Україну, усунути її демократично обраний уряд і демілітаризувати суверенну країну, додав він. Ну, демілітаризувати це він, звісно, м'яко сказав, тому що це ніщо інакше, як зачистка і геноцид. Те, що вони роблять на тимчасово окупованих територіях, і те, що вони хочуть зробити на всій території України. Ну і при цьому, каже Павел, військова підтримка України не виключає пошуку рішення для припинення конфлікту. Навпаки, це має відбуватися одночасно, у той же час має бути правдою те, що будь-яка майбутня мирна домовленість обов'язково передбачає згоду України, враховуючи її базові інтереси. Саме тому він ухвалив рішення прийняти запрошення Володимира Зеленського на червневу конференцію у Швейцарії про мир в Україні, додає Петр Павел. Ну і другий день візиту державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена в Україну також ознаменувався гучними заявами від нього. Держсекретар США Ентоні Блінкен відповів на запитання журналістів, чи може Україна використовувати іноземну, зокрема західну зброю по території
Росії. Як передають колеги, які безпосередньо брали участь у цій прес-конференції, Блінкен ухилився від прямої відповіді на запитання про те, чи дозволять США бити по території Росії американською зброєю, але повторив, що США не заперечують проти ударів по Росії в принципі. Погодьтеся, це зовсім інша риторика порівняно з тією, що її ми чули 2 місяці тому. Нагадаю, тоді всі поголівно, здається, окрім Блінкена і Байдена, говорили про те, що Україні не варто вражати нафтопереробну промисловість Росії. Не варто по ній бити, казали нам на рівні Салівана, який приїздив до Києва, радника з нацбезпеки президента США, казав безпосередньо міністр оборони Ллойд Остін. Ну, а тепер уточнює держсекретар США Блінкен, що, а ми взагалі-то чітко позначили свою політику, але це все одно рішення, яке має зробити Україна. А ми забезпечимо, щоб Україна мала те озброєння, якого потребує для успіху на полі бою. Ну і про всяк випадок я нагадаю, що буквально кількома днями, ні, вже тижнями раніше, на початку травня, глава МЗС Британії Кемерон заявив, що Україна має використовувати по Росії зброю, надану Лондоном, надану Великою Британією. Про це він сказав під час свого візиту до Києва. Ну, а нещодавно призначена міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже сказала, що Україна отримала від деяких партнерів західну зброю саме із дозволом бити по російській території. Від деяких партнерів, не від одного партнера, а від деяких. При цьому вона, звісно, не уточнила, про які саме держави йде мова. Підтримка США спрямована на стратегічний успіх України, і Україна – це саме та держава, яка має перемогти у війні, яку проти неї розв'язала Росія. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час спільної конференції, прес-конференції з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою у Києві. Блінкен у своєму вступному слові наголосив, що для Сполучених Штатів важливо допомогти забезпечити стратегічний успіх України. Цитую, «Ми працюємо над тим, аби Україна могла отримувати успіхи на полі бою просто зараз, захищаючись від російської агресії, щоб вона, Україна, була спроможною стримувати Росію і захищатися від подальших атак. І головне – гарантувати право українського народу визначати своє майбутнє». Ось що заявив у Києві держсекретар США. Далі йому ж почали знову ставити ці запитання, чи готові США до того, що Україна буде використовувати саме американську зброю в своїй роботі по території Росії. Ну і у подальших відповідях на запитання Блінкен сказав про те, що Україна має перемогти у війні. Сполучені Штати віддані тому, щоб гарантувати, що Україна переможе, і це демонструвалося через безпрецедентну підтримку, яку ми надали і продовжуємо надавати. Ми рішуче налаштовані, що Україна має перемогти у цій війні і отримати успіх задля свого народу і свого майбутнього. Ну а щодо того, чи потрібно для цього бити, чи можна для цього використовувати американську зброю для ударів по території Росії, Блінкен сказав, що в цілому Україна сама вирішує, куди і чим бити, в тому числі і по території Росії. Ну і про надання одразу 2 мільярдів доларів, про надання 2 мільярдів доларів у вигляді внеску до новоствореного фонду для української оборонки, також сьогодні оголосив держсекретар США під час візиту до Києва безпосередньо на спільній прес-конференції із міністром Кулебою. США нададуть 2 мільярди доларів закордонного військового фінансування для фінансування України. Вони будуть вкладені у перший такого роду фонд Defense Enterprise Fund, у якого буде 3 компоненти. Першим напрямком буде допомога з придбанням того, що потребує Україна. Другим будуть інвестиції у військово-промисловий комплекс України, щоб ця галузь зміцнювалася і Україна могла виробляти більше зброї як для себе, так і для інших. І третім напрямком буде фінансування купівлі зброї, причому не лише у Сполучених Штатів, але і в інших партнерів. Тобто це такий свого роду запит,
перепрошую, це така свого роду відповідь на запит з боку республіканців про те, що Україна має купувати зброю, а не лише Сполучені Штати передають її з своїх запасів, перш за все, за бюджетні кошти, кошти платників податків США. Я завжди в цьому плані нагадую про дві речі. По-перше, саме США свого часу змусили Україну відмовитись від ядерної зброї. Якби цього не сталося, то Росія б не напала на Україну. Про це сказав офіційно колишній, тодішній президент Клінтон. Сказав про це він у 23-му році, на другому році повномасштабного вторгнення. А сталося це у 94-му під час підписання Будапештського меморандуму. Ну і друга важлива річ, про яку потрібно пам'ятати нашим американським друзям і партнерам, навіть якщо вони просто не хочуть виконувати Будапештський меморандум, то вони, в принципі, можуть домогтися того, щоб змусити всю Європу віддати Україні оці от 300 мільярдів з гаком євро заморожених російських активів. І тоді Україна дійсно змогла б купити зброю для перемоги. Україна могла б профінансувати за ці гроші, в принципі, вихід на будь-які кордони. Плюс-мінус на будь-які кордони. Це така загальна оцінка, яка лунала після візиту міністра оборони США Остіна до Києва в листопаді торік. Оцінка, яку озвучив на той момент головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. І, для більшості військових експертів, з якими я щодо цього спілкувався, вони, в принципі, сходяться на тому, що це величезна сума, яку, якщо правильно розподілити, дійсно можна було вкласти в таку кількість зброї, купити на ці гроші таку кількість зброї, що дійсно можна було б і вийти на кордони 91-го року, але тут уже все, як то кажуть, впирається в людей, в те, щоб Україна могла залучити і навчити достатню для цього кількість військових фахівців. Що ж, дорогі друзі, я дякую вам за те, що ви пережили цей день разом із 24-м каналом. Він був непростим, в інформаційному плані він був просто шаленим, чого вартує лише одна Словаччина, де ледь не вбили, а можливо вже і вбили прем'єр-міністра. Я маю на увазі, що він в дуже тяжкому стані і за цей час міг померти у лікарні, але поки таких повідомлень я в публічному доступі принаймні не бачу. Що я точно знаю при цьому, то це те, що варто залишатися з 24-м і в інші дні для того, щоб знати про все найпершими. Ну і, звісно, варто донатити. Це той мінімум, який ми з вами маємо подолати якнайшвидше. Ви майже закрили збір, ми з вами майже закрили цей збір на підрозділ К2 54-ї бригади. Давайте вже сьогодні поставимо крапку в цьому питанні. Я дякую вам за те, що робите, я дякую за те, що донатите, я дякую вам за те, що ви бережете себе і бережете Україну. Слава Україні!